територія Україна дійсно вважається самою замінованою територією у світі, оскільки зі сторони Російської Федерації використовується дуже багато різних типів боєприпасів, особливо боєприпаси касетні. Починалася наша робота вся з Києва. Вони зайшли великими силами, але не встигли закріпитися. І там наша задача була, як вибухотехніків, чистити територію Київщини від вибухонебезпечних предметів. А от уже з важкими інженерними загородженнями ми вже стикнулися в Харківській області. Мінними полями, на яких були і ті ж самі розтяжки, і протипіхотні міни наживної дії. Так само були протипіхотні міни з мінними сюрпризами під ними. Після чого спеціально це зроблено для того, щоб знешкодити сапера. Не варто недооцінювати суперника. Найпоширеніший тип осколку фугасного боєприпасу – це був у нас касетний боєприпас 9Н210, який в собі має просто готові осколкові елементи, круги в круг залиті навкруг вибухові речовини, і під час падіння об землю просто боєприпас вибухає і в радіусі 20-25 метрів викошує все живе, на жаль. Міна пелюстка ПФМ-1 або її модернізація ПФМ-1С, яка містить самоліквідатор, який не завжди працює, як встановлено заводом, так і з найстрашнішим боєприпасом для, як виявилось для нас, це є касетною міною ПОМ-3. От як вона виглядає. От ось така міна, як ви бачите, на собі вже ніяких ні розтяжок немає, нічого, тільки в неї наявний от датчик цілі, сейсмодатчик, який щитує крок людини, крок бійця, дозволяє бійцю до неї підійти в зону ураження, і далі відбувається наступне. У нас стає на бойовий звіт після того, як вилетіла з касети реактивної системи залпового вогню або спеціальні касети дистанційного мінування. Всередині міна має повністю електронний блок. Після того, як міна щитує і розуміє, що треба робити підрив, коли біля неї є жива сила, випускає зсередини заряд вибухової речовини, готовий з осколками, і на відстані приблизно до метра на такій відстані розривається і так само робить зону суцільного ураження. Зона суцільного ураження приблизно 12-15 метрів, а дозволяє вона людині зайти, підійти до себе і на 10, і на 9 метрів. Ми з ними, слава Богу, навчилися працювати, навчилися їх знешкоджувати, але, на жаль, ціною життя і здоров'я наших колег. У нас метод, який нікуди не спішимо, дуже прискіпливо перевіряємо територію, ґрунт, особливо ту дорогу, чи ту стежку, чи ту територію, яку нам дали задачу розмінувати. По-перше, працюємо завжди з металошукачом, але є такі, на жаль, території, де металошукач безсилий. Знаходимо вибухонебезпечний предмет або інженерний боєприпас і тоді доповідаємо старшому зміни. Коли легально вирішуємо, чи той предмет можна знешкодити, розрядити для повторного використання, чи якщо він знаходиться в надзвичайно небезпечному стані або такий боєприпас, який не підлягає розрядженню чи знешкодженню, то ми такі боєприпаси, звісно, знищуємо на місці. Крайня наша ротація, ну, особисто моя була, це було в Донецькій області. Скажу по-чесно, було дуже було важко морально і особливо дуже було важко фізично, тому що ми, наприклад, бували випадки, що ми працювали деколи під обстрілом або ми, або у нас. Отак, в прямому сенсі цього слова. Але, слава Богу, усі хлопці, які були в нашій ротації, всі, які тепер там, всі живі, здорові, цілі. Оці от якраз три міни, то особисто я знімав з розтяжки, зробив у них навчальні макети для того, щоб вже тут, в Чернівецькій області, показувати, як виглядають інженерні боєприпаси. Це спеціальні міни МОН-50. От у нас зелена міна МОН-50, яка встановлюється на розтяжку, це вибухник МУВ-4 на прикладі
хоч можуть і використовуватись інші вибухники. Так само може використовуватись і електродетонатор. Це вже, виходить, буде міна в управляємому варіанті. От і та ж сама міна МОН-50, тільки, як ви бачите, у кольоровій гамі інший. Це для маскування. Це більш потужна міна МОН-90, якраз вона розбита. Ми її в Харківській області знайшли біля позиції противника. Вони жили в школі і навкруг школи поставили якраз отакі і отакі міни на розтяжки. Ми їх розрядили і, бачите, самі кажуть, знешкодили. Зробили з них навчальні макети. Можете бачити самі, що слугує осколковим елементом. Банальщина, ролики, шарики, все, що треба для ураження живої сили, її коридор ураження. Приблизно осколки від неї літають 48-52 метри, коридором 15-17 метрів. Увага! Вогонь! Міни-сюрпризи. Спеціальні міни так само підкопуються під міну, приводиться вона в бойовий стан, накривається другою міною, чи то, наприклад, протитанковою міною, чи то протипіхотна міна. І зроблено тільки для того, щоб після того, як сапер знайшов міну, він її буде чи то здьоргувати, чи то іншими способами зривати з місця, і тоді відбудеться вибух. Тому ми завжди, завжди і завжди працюємо з максимально великої дистанції. Одноразки. Одноразки. Чому одноразки? Бо це є реактивні протитанкові гранати, чи то протипіхотні вогнемети. От одноразка, от, наприклад, новий, нова реактивно-протитанкова граната одноразова, от РПГ-30 Крюк. Це ми привезли вже тубус з Харківської області. До цього ми тільки бачили такі гранати реактивні в книжках. В книжках та інтернет-ресурсах. А от бачите, вже маємо в колекції, щоб учити, як виглядають боєприпаси. Якщо ви бачите боєприпас любого гатунку, любого типу, і він схожий на військовий боєприпас, чи то підозрілий предмет, чи то невідомий предмет, ні в якому разі не підходіть до нього. Громадянський обов'язок, ви самі не підходите і другого туди не підпускаєте. Подзвонили на лінію 102. Є така приказка спеціалістів: не знаєш – не лізь, а якщо знаєш, то тим більше не лізь. Піде багато часу, я ж казав, і багато зусиль, але ми справимося з усім.